Параграф 55. Етноси і нації. Поняття «етнос», «нація», «населення світу» являє собою дуже строкату картину в етнічному відношенні. Етнос – це стійка сукупність людей, яка історично склалась на певній території, має свої особливості культури, включаючи мову, і психічного складу, усвідомлює свою єдність і відмінність від інших. Це усвідомлення, тобто етнічна самосвідомість, виражається через самоназву. Етнос у перекладі з грецької означає «плем'я», «народ». Наприклад, ми називаємо наших сусідів угорцями, тоді як самі вони називають себе «модьорок». Німці ж називають себе «дойч», а самоназва китайців – «хань». Самоназва етносу може в ході його історичного розвитку змінюватися. Зокрема, китайці раніше називали себе «цінь», а наші предки до того, як назвали себе українцями, мали самоназву «Русь». З терміном «етнос» ототожнює часто термін «народ», тобто можна говорити про українців чи угорців, як про етнос чи народ. Етноси в процесі свого розвитку можуть піднятися на рівень націй. Нація – це особливий стан існування етносу, етносів, пов'язаний із створенням їхньої державності. У науці склалися два основні підходи до поняття нації – етнічний і політичний. Етнічною нацією є народ, який усвідомив свою здатність до самостійного існування, створив власну державність або має прагнення її створити. Етнічна нація таким чином може бути державною або недержавною. Політична ж нація формується в кордонах існуючої держави. Це сукупність громадян держави, незалежно від їхнього етнічного походження, яких об'єднує ідея існування цієї держави як своєї, визнання її законів, інститутів тощо. Таке розуміння нації склалося в європейських країнах. Політичні нації можуть бути як одно, так і багатоетнічними. Наприклад, португальці здавна творять одноетнічну португальську націю, що існує в кордонах держави Португалія. Представники інших народів, які відносно недавно прибули до Португалії, становлять у ній якийсь відсоток іноземців і усвідомлюють свою приналежність до інших етносів і націй. І з часом вони, а тим більше їхні діти, народжені в Португалії, можуть влитися до складу португальської нації. Натомість французьку державу творять не лише етнічні французи, а й бретонці, альзасці, корсиканці та представники інших народів, які здавна проживають на території Франції чи в минулих поколіннях приїхали туди. Усі вони є громадянами Франції, визнають її своєю державою і становлять французьку політичну націю, яка є багатоетнічною. Початки творення української етнічної нації заглиблені в добу національно-визвольних змагань 17 століття. Однак на повний голос вона заявила про себе прагненням до самостійного існування наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Неодноразовими спробами вибороти і захистити свою державну незалежність упродовж 20-го століття. Нині у зв'язку із зовнішньою агресією пришвидшилось формування української політичної нації, яка також стає багатоетнічною. Так, в історії інколи буває, що єдина незалежницька ідея, яка об'єднує політичну націю, утверджується під впливом не так внутрішніх, як зовнішніх чинників. Українська політична нація формується як етнічними українцями, так і кримськими татарами, росіянами, євреями, поляками, представниками інших етносів, які вірять у самостійне існування української держави і хочуть у ній проживати. Термін «нація» не треба плутати з терміном «національність». Коли людина вказує в якихось документах чи анкетах свою національність, то вона засвідчує свою етнічну приналежність. За різними оцінками дослідників, на землі проживає від 2 до 4 тисяч етносів. Мовні сім'ї. Для вивчення походження етносів, їх історичних зв'язків використовують мовну класифікацію народів,
малюнок 205. Вона дає змогу об'єднати різні етноси у більші чи менші групи за подібністю їхніх мов. За цією ознакою, наприклад, з'ясується, що українська мова має більше спільного у своєму словниковому складі, а отже й походженні, з мовою таджиків чи жителів півострова Індостан, ніж з мовою, якою розмовляють мешканці власне України – кримські татари або угорці. Україна дивовижна. Якою мовою розмовляють українці? 85% українців, які живуть в Україні, визнають рідною українську мову. Ще менше, на жаль, послуговується нею в повсякденному житті. Парадоксальною є ситуація, що склалася у великих містах, у центрі і на сході країни, коли україномовне населення розмовляє рідною мовою лише в колі сім'ї, а поза ним переходить у спілкуванні з такими самими українцями, як і вони, на російську мову. Учені налічують в світі від 6 тисяч до 7,5 тисяч мов. Щоправда, багато з них перебувають на межі зникнення, оскільки налічують незначну кількість її носіїв. Переважно кожному народові притаманна особлива мова, але є випадки, коли частина представників етносу не знає мови свого народу і користується або вважає рідною мову іншого народу. Наприклад, частина ірландців і шотландців – англійську, українців – російську. Водночас є випадки, коли одна мова є рідною для кількох народів. Зокрема, англійці Великої Британії, американці США, англоканадці, англоавстралійці та новозеландці розмовляють англійською мовою, іспанці, мексиканці, кубинці та інші латиноамериканські народи – іспанською, німці й австрійці – німецькою. До найпоширеніших мов світу належить китайська – 14% населення світу. Англійська – 5%, іспанська – 5%, гінді – російська. Шість мов – англійська, французька, іспанська, арабська, китайська і російська – є офіційними і робочими мовами ООН. За мовною класифікацією, народи, мови яких мають найбільшу спорідненість, об'єднують умовні підгрупи, які своєю чергою об'єднують умовні групи, а ті – умовні сім'ї. Усі мови на землі об'єднуються у два десятки мовних сімей, з яких найбільшими є індоєвропейська, синотибетська, нігеро-кордофанська, семіто-хамітська, дравідійська, алтайська, уральська, північно-кавказька. Назви мовних сімей у багатьох випадках указують, на яких територіях формувалися їхні мови. Рекорди України. Українська мова – друга за мелодійністю в світі. За цим показником вона поступається тільки італійській. Крім того, на паризькому мовному конкурсі, що пройшов у 1934 році, наша мова була визнана третьою після перської і французької серед найкрасивіших мов світу за кількома критеріями – лексика, фонетика, фразеологія. Майже половина людства розмовляє мовами індоєвропейської сім'ї. Це народи таких мовних груп – індоарійської, гінді, слов'янської, росіяни, білоруси, поляки, словаки, болгари та інші, германської – німці, англійці, шведи, романської – французи, італійці, іспанці, португальці, румуни, молдавани, балтійської – литовці й латиші, грецької, іранської, вірменської та інших. Представниками сино-тибетської мовної сім'ї є китайці та тибетці, нігеро-кордофанської народи Африки, семіто-хамітської араби, бербери, євреї, дравідійської народи Індостану. До північно-кавказької мовної сім'ї належать чеченці, уральської – угорці, фіни, естонці, алтайської – казахи, турки, азербайджанці, татари, мешканці України – кримські татари, гагаузи, караїми, кримчаки, малюнок 205. Одно- і багатонаціональні країни.
Залежно від того, скільки народів нації проживає на території держави, їх поділяють на одно- та багатонаціональні. Багатонаціональні держави, звичайно, мають багатоетнічний склад населення. Серед однонаціональних держав виокремлюють: перше – одноетнічні, в яких націю майже повністю творить один етнос – Ісландія, Португалія, Угорщина, Японія, Республіка Корея та інші. Друге – багатоетнічні, в яких частка кількісно переважаючого корінного народу становить не менш ніж 2/3, а решту населення становлять етнічні і національні меншини. Малюнок 206. До таких меншин належать представники народів, які в даній державі чисельно в меншості, звідси й назва – порівняно з переважаючим народом, що творить дану державу і дає їй назву. Національними звуться ті меншини, які здавна проживають на своїй території, і вона для них є єдиною на землі. Власних держав, які виражали б їхні інтереси, у них немає. Етнічними меншинами є представники тих народів, які мають власні держави. В Україні національними меншинами є кримські татари, гагаузи, караїми і кримчаки, а етнічними – росіяни, угорці, поляки, румуни, молдовани, євреї та інші. Крім України, до таких держав належать Білорусь, Молдова, Литва, Румунія, Словаччина, Франція, Туреччина та інші. Такими країнами є також ряд країн Нового світу, нації яких формувалися як у плавильному котлі в результаті етнічного і расового змішання прийшлого і місцевого населення. Однак з явною перевагою прийшлого – США, Бразилія, Аргентина, Куба, а також Австралія і Нова Зеландія. Багатонаціональні держави складаються з територій проживання багатьох корінних народів, тобто є державами багатьох націй та національних меншин. Іспанія, Швейцарія, Велика Британія, Росія, Індія, Непал, Південна Африка та інші. Бельгія і Канада є переважно двонаціональними державами. Запам'ятайте, етнос – це стійка сукупність людей, яка історично склалась на певній території, має свої особливості культури і психічного складу і усвідомлює свою єдність. Нація – це стан розвитку етносу, пов'язаний із створенням його державності. Українська мова належить до східнослов'янської підгрупи, слов'янської групи індоєвропейської мовної сім'ї. Залежно від національного та етнічного складу, населення держави поділяють на одно- та багатонаціональні, а ті – на одно- та багатоетнічні.